Російські окупанти пересідають на танки 60-річної давнини, про це повідомляють британські розвідники. Причина цьому – великі втрати в бронетехніці на полі бою в Україні. У розвідці Великої Британії припускають, що, ймовірно, на танки 60-70-х років перейдуть навіть частини 1-гвардійської танкової армії – головної танкової сили Російської Федерації. За даними британської розвідки, також Збройні сили України помітили у росіян на полі бою і БТР 50 зразка 1954 року. Він дуже вразливий на сучасному полі бою, зазначають аналітики Міністерства оборони Сполученого Королівства.